Реформи в українському війську та безпека в Чорному морі. До Києва прибув очільник Пентагону Ллойд Остін. В іншу область лише сертифікатом або негативним тестом. Нові правила пасажирського сполучення між регіонами. Четвертий евакуаційний рейс із Сирії. В Україну повернулася родина кримців, які 2 роки провели у закритому таборі. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. У Верховній Раді зранку нардепи обрали віце-спікера і вже по тому взялися виправляти помилки в законі про олігархів. Детальніше про початок сесійного тижня у парламенті готова розказати Ксенія Барвіненко. Ксенія, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Олександре. Ну, в парламенті сьогодні можна відчути справжній ефект дежавю, адже на порядку денному знову спікеріада та деолігархізація. Щоправда, тепер обирали віце-спікера, а антиолігархічний закон просто намагаються розблокувати. Але про все по порядку. Обрання нового віце-спікера розпочалося зі спроби усунути чинного голову парламенту Руслана Стефанчука. Депутати від Європейської солідарності заявили, що напередодні на Погоджувальній раді Стефанчук порушив регламент, тож його треба відсторонити. Щоправда, до голосування справа не дійшла, бо депутати не змогли подати заяви від 2 фракцій, як того вимагає регламент. Іронічно, що саме через порушення регламенту звільнили колишнього голову Верховної Ради Дмитра Разумкова. Та Стефанчук залишився на місці, тож депутати взялися за вакансію віце-спікера. На цю посаду було 2 кандидати – Олександр Корнієнко від «Слуг народу» та Софія Федина від «Європейської солідарності». Інтриги не сталося. Монобільшість, депутатські групи «За майбутнє» та «Довіра» та ще кілька позафракційних депутатів підтримали кандидатуру Корнієнка. Він обіцяє модернізацію регламенту і закликав депутатів подавати свої пропозиції для модернізації. Який ключовий напрямок реформи Верховної Ради? Якби мене попросили одним словом це сказати, я сказав би, що це модернізація. Модернізація регламенту 2010 року, внутрішніх процедур, багато з яких з 90-х років. Про регламент сказано достатньо за останній час. Ясно одне, потрібно сідати і робити. Давайте почнемо це робити прямо завтра, не зволікаючи, не відтягуючи і не забовтуючи питання в різних робочих псевдоробочих групах. Апарат Верховної Ради, не втрачаючи інституційної пам'яті та експертизи, потрібен стати флагманом реформ, в першу чергу парламентської реформи, а не місцем, знаєте, відсиджування на важливих державних посадах за державний кошт. Модернізувати хочуть також і сервісні служби парламенту, автобазу Ради. А ще Корнієнко хоче осучаснити парламентські ЗМІ та зробити роботу інших медіа в парламенті більш комфортною. Олександр Корнієнко – голова партії «Слуг», заступник голови фракції, а ще голова підкомітету з питань організації державної влади. Чи справиться з таким навантаженням, «Слуги» запевняють, що потягне. Тож депутати тепер у оновленому складі можуть перейти до порядку денного, а там деолігархізація. Спочатку їм потрібно проголосувати 12 постанов, які блокують ухвалення і підписання антиолігархічного закону, а ще усунути помилку в самому законі, адже під час голосування депутати ухвалили одразу 3 норми в одній статті. Причому найважливіші норми про те, хто буде визначати олігарха – РНБО чи НАЗК. Нардепи хочуть залишити цю функцію лише для Радбезу і вже тоді зможуть передати законопроект на підпис до президента. Олександре? Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Барвіненко з Верховної Ради, де на порядку денному розблокування підписання антиолігархічного законопроекту.
До Києва з офіційним візитом сьогодні прибув очільник Пентагону, міністр оборони США Ллойд Остін зустрінеться з головою українського оборонного відомства Андрієм Тараном. Говоритимуть про реформи в обороні та військово-промисловому комплексі України, а також про безпеку в Чорному морі. Пізніше Ллойд Остін проведе переговори з Володимиром Зеленським і візьме участь у церемонії вшанування наших полеглих захисників. На Донбасі за минулу добу 7 ворожих атак поблизу Пісків та Новолуганського противник обстріляв українські позиції з великокаліберних кулеметів та автоматичних станкових гранатометів. А на Луганщині запустив через лінію розмежування безпілотник. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь, втрат серед армійців немає. Репортаж з передової далі. Ось такою мелодією понівеченого металу нас зустрічають Піски. Колись курортне селище в передмісті Донецька вже восьмий рік стоїть у руїнах. Бої тут не припиняються ні вдень, ні вночі. Зараз у Пісках відносно затишше, адже ворог попросив режим припинення вогню в зв'язку з ремонтними роботами на одній із шахт. Щоправда, перед цим накрив наші позиції з важких мінометів. Те, що сусідів зранку обстрілювали, Єгор не чув. Міцно спав після нічного чергування. Крила та й крила, хай криві далі. То ніхто на це не звертає уваги навіть. Та, в принципі, взагалі все рівно. Хай працюють. Буде нашу відповідь давати. Попри тимчасове перемир'я, наші вояки очей з ворожих позицій не спускають. Тут на передовій про так званий режим припинення вогню противник у будь-який момент може просто забути. І все видно чудово. Зеленка впала, видно позиції вже гарно. Копи нові з них там споруди є. Бліндажі. Поки є можливість і час, саперна група намагається хоч якось розчистити вулиці селища від нерозірваних боєприпасів. Тутешні руїни, садки і посадки буквально всіяні снарядами та мінами. Те, що не можна перенести, Максим знищує на місці. Та роботу інженера ледь не зриває ворожий снайпер. Він помітив пересування нашої групи. Та попри ворожий вогонь, роботу треба зробити. Максим підпалює дроти, і ми відходимо. На рух снайпер миттєво реагує. Сховатися від вибуху та снайпера нам допомагають руїни Пісків. Це найкраща схованка на відкритій місцевості. Нормально. Через небезпеку військові якнайшвидше виводять нас із зони ураження. Режим припинення вогню в Пісках закінчився так само раптово, як і розпочався. Виходити із села нам доводиться вже під акомпанемент крупнокаліберних кулеметів. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. В Україні зростає кількість смертей від ковіду. Попередньої доби померли 538 громадян. Це найбільший показник від початку пандемії. 15,5 тисяч людей інфікувалися, ушпитали майже 3 тисячі хворих. За останню добу проти коронавірусу щепили 193 тисячі людей, більшість першою дозою. Повністю вакциновані 6,5 мільйонів громадян. В іншу область лише з сертифікатом вакцинації або негативним тестом. Із 21 жовтня в Україні запрацюють нові правила пасажирського сполучення між регіонами. Нововведення обговорили під час селекторної наради у президента. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, 95% шпиталених не вакциновані. Щоб спонукати людей до імунізації, прем'єр доручив затвердити зручний графік щеплень для кожної області. А правоохоронці відзвітували про боротьбу з підробленими тестами та сертифікатами. Кажуть, лікарів і представників лабораторій уже притягають до відповідальності. На Дніпропетровщині з 27 опорних лікарень 10 повністю заповнені хворими на ковід. Багато людей і в пунктах щеплення. Так, в обласному центрі вакцинації в чергу вишукувалися сотні охочих імунізуватися. Подробиці далі. Ковідне відділення Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Тут уже виділили два корпуси для інфікованих коронавірусом пацієнтів. Але наплив хворих такий, що і цього замало. Кількість тих, хто потребує госпіталізації, збільшилася втричі порівняно з попередньою хвилею епідемії. У реанімації, яка розрахована на 6 пацієнтів, сьогодні лишить 26. Дуже страждають легені. За 10 годин розвивається запалення, яке дуже важко
потім лікується. Пошкоджуються нирки. У нас багато хворих, які сьогодні в реанімації, знаходяться на діалізі. У більшості хворих діагностують штам Дельта. Лікування тяжке й тривале. Щодня лише в лікарні Мечникова використовують до 3 тонн кисню. На сьогодні ті ліжка, які заплановані раніше, повністю заповнені. 180 відділеннях, більше десятка людей сьогодні в ізоляторі тестуються. 26 самих важких, можна сказати, критичних в реанімації. Серед хворих лише 10% мають щеплення проти ковіду. Загалом у нас на вихідні дні десь близько 2-3 тисячі вакцинованих на тиждень, то в п'ятницю, це був святковий день, у нас було близько 15 тисяч. 15 тисяч. Тобто люди розуміють, що потрібно це робити. Люди почали штурмувати центри вакцинації. У черзі стоять навіть антивакцинатори. Просто не хочу, щоб мені щось вкалували. Оскільки потрібно їхати в іншу область. І без вакцинації не пропускають. У центрі імунізації, зізнаються, такого напливу не очікували. Кількість бажаючих вакцинуватися, ну, я не знаю, мабуть, в 10-20 разів збільшилось. У нас вакцинувалося порядка 400 чоловік. Володимир, аби отримати другу дозу, простояв у черзі понад годину. Я першу робив, тут ні одного чоловіка не було, тобто я так вирішив раніше. В обласному центрі вакцинації планують збільшити потужності, щоб за день щепити по 1500 охочих. Олена Мандрюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро. Ще одна з 5 червоних областей – Одещина. Захворюваність на коронавірус там стрімко зросла за всіма показниками. І до пунктів вакцинації теж шикуються довжелезні черги. Більше про ситуацію в регіоні – наші кореспонденти. Ось такі черги вишикувалися зранку в Одесі біля пунктів вакцинації. Щоб отримати щеплення, люди чекають по кілька годин. Причина ажіотажу – вимоги червоної зони, у якій відсьогодні увесь регіон. Сама вакцинація йде швидко. Ну, у них зависає часто комп'ютер. Із-за цього все зупиняється. Сертифікати про вакцинацію чи негативний результат ПЛР-тесту тепер мають бути як у працівників, так і у відвідувачів кафе, ТРЦ чи фітнес-центрів. Інакше функціонувати закладам заборонено. Те ж саме стосується закладів освіти, окрім дитсадочків та молодшої школи. На роботу не допускають, а як гроші заробляти? Тому прийшлося йти робити вторгу одразу. А ось хто точно залишиться без заробітку, так це не продовольчі ринки та магазини. Їм у червоній зоні працювати не можна. Підприємці обурені. Ніхто не пояснює, як довго протримується локдаун та чи буде якась компенсація. Ну, люди в отчаянні, яка реакція підприємців. Люди не чувствують підтримку держави, абсолютно не знають, що робити, ніхто не конкретно не консультує, що робити. Натомість у громадському транспорті без обмежень. Як і раніше, маршрутки і трамваї заповнені людьми, кожен другий без маски. Це, до речі, абсолютно не так, як у Херсоні, в якому після почервоніння пасажирам заборонили їхати стоячи. Ну, просто, знаєте, от є люди, які теж без маски сидять, ну, так же само і я. Ну, тому що я не болію, я не боюсь кого-то заразити. Уже третю добу Одещина в лідерах за кількістю нових хворих. Ковідні лікарні регіону завантажені на 80%. У самій Одесі вільних місць не залишилося взагалі. Тож хворих везуть до районів, зокрема у Біляївку. Також додатково були розгорнуті ліжка Роздільнянська центральна районна лікарня. Місто Чорноморськ, яке повністю розгорнутий шпиталь під ковід, туди теж відправляються жителі міста Одеса. В облдержадміністрації кажуть, готові облаштувати і інші резервні лікарні. Що ж стосується карантинних обмежень, із четверга на Одещині поліція почне контролювати міжрегіональні пасажирські перевезення. Водії, члени екіпажу та пасажири повинні мати сертифікат вакцинації чи негативний ПЛР-тест. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса. Понад 330 тисяч нових заражень ковідом у світі. За останню добу найбільше у США, Великій Британії і Росії. Померли близько 5 тисяч інфікованих. У Латвії запроваджують локдаун. Із четверга в Україні не працюватимуть магазини, розважальні центри. Також діятиме комендантська година з 8 вечора до 5 ранку. Після осінніх канікул діти продовжать навчатися дистанційно. Про п'яту хвилю коронавірусу оголосила Грузія. Ситуація погіршується у регіонах, де низький рівень вакцинації – Кахеті і Імереці. До Києва прибув 4-й евакуаційний рейс із Сирії. Цього разу на борту була родина, яка понад 2 роки перебувала у таборі закритого типу «Родж» на півночі Сирії.
Йдеться про кримчанку та 4 її дітей. Це вже 4-й подібний рейс, і невдовзі буде наступний, повідомили в Офісі президента. Такі операції проводяться спільно Міністерством закордонних справ, Головним управлінням розвідки, Міноборони та іншими відповідальними відомствами. Я дуже вірю і сподіваюся, що останні жінки і діти будуть повернені. Поки зараз там карантин, і просто нам їх, ну, не дозволяють їх забрати без карантину. Всім спасибо. Вони на свободі, пережили ужаси війни. Ми планували сьогодні витягнути всіх наших громадян, які залишились в лагерях Аль-Хол і Родж. Але, на жаль, лагерь Аль-Хол, який знаходиться в північній Сирії, знаходиться на карантині ковід. Невдовзі ми плануємо останніх наших громадян, це 11 сімей, доставити в Україну. Кожне людське життя українця для нашої держави є найвищою цінністю. Тому українська влада робить все можливе, а коли треба і неможливе, для того, щоб врятувати українських громадян, де б вони не знаходилися, якщо вони опиняються у складній ситуації, як от зараз ми бачимо ця родина. У Кропивницькому поліцейські врятували перехожого. Чоловікові стало зле просто на вулиці. Це помітили двоє патрульних. Вони підбігли до містянина. Той не подавав ознак життя, тому правоохоронці розпочали реанімаційні дії. Тільки-но чоловік почав знову дихати, поліцейські викликали швидку. Кропивничанина ушпиталили з діагнозом інсульт. Оперативники ДБР припинили контрабанду з Румунії на 2,5 мільйони гривень. Вантажівки зупинили на Чернівецькій митниці. У них виявили 7 тонн одягу, за який імпортери мали б сплатити 500 000 гривень мита. До оборудки причетні працівники митниці. Вони оформлювали ваговози з товаром як порожні і безперешкодно пропускали їх в Україну. На водіїв вантажівок склали протоколи про порушення митних правил, а товар вилучили. Причетним готують підозри. Чеського президента можуть усунути від влади за станом здоров'я. Мілош Земан уже понад тиждень перебуває у реанімації. І, за словами голови парламенту, не здатен виконувати свої повноваження. Відтак пропонують розподілити його обов'язки між іншими органами влади. Мілошу Земану 77 років. До лікарні політик потрапив після парламентських виборів, де перемогу здобула опозиція. Діагноз президента не розголошують. У Великій Британії терміново переглядають безпеку депутатів через вбивство парламентаря просто під час зустрічі з виборцями. Як часто британським політикам надходять погрози, що зміниться в роботі обранців, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Уже 3 дні люди продовжують приходити до цієї церкви в містечку Ліонсі. В їхніх руках квіти, свічки, кульки та записки із вдячністю. Саме тут загинув депутат цього округу Девід Емес. Політик саме проводив зустрічі з виборцями, коли на нього накинувся чоловік із ножем. Нападником виявився 25-річний британець сомалійського походження. Головна версія вбивства – радикальні ісламістські переконання затриманого. Він усе життя допомагав місцевим людям. І це жахливо, що його вбили в церкві. Це неправильно. Це має змусити владу щось змінити. Як на мене, політики повинні мати кращий захист. Особливо, коли вони проводять зустрічі з виборцями. Адже вони відкриті, будь-хто може на них прийти. Це вже друге вбивство британського депутата за останні 5 років. 2016-го лейбористка Джо Кокс загинула від рук праворадикала. Тоді усім парламентаріям запропонували послуги охоронців чи поліціянтів під час зустрічей з виборцями. Та більшість відмовилася. Тепер Україні знову повертаються до питань безпеки депутатів. Його вбили за роботу, яку він любив під час служби виборцям. І, звісно, абсолютно неприпустимо, що такі випадки трапляються, і ми не можемо допустити, щоб вони стали на заваді нашої демократії. Саме тому ми робимо все можливе, щоб гарантувати депутатам безпеку, щоб вони мали змогу продовжувати виконувати свої обов'язки. Погрози життю та залякування – це не рідкість у політиці, зізнаються депутати. Колеги загиблого зібралися на особливе засідання. Не лише вшанували пам'ять Емеса, але й поділилися власними історіями цькування та погроз. Наші співробітники і працівники багатьох державних служб стикаються із цькуванням і жорстокістю, регулярно отримують погрози. Ми зобов'язані захищати їх усіх, я впевнений, це те, чого би хотів Девід.
Наразі тривають консультації депутатів, спікера парламенту, поліції та служб безпеки. За їх результатами підготують зміни до організації захисту членів парламенту. Світлана Чернецька, Валентин Білій, британське бюро телеканалу «Інтер». До 26 зросла кількість жертв від повеней у Індії. Від проливних дощів потерпає південний штат Керала. Зливи розпочалися там ще 11 жовтня і посилилися на вихідних. За цей час тисячі людей евакуювали. Для постраждалих відкрили понад 180 таборів допомоги. Негода зруйнувала сотні будинків і доріг. Багато населених пунктів нині без електропостачання. В одній з місцевих річок рівень води лише за кілька годин піднявся відразу на 7 метрів. Сім'я покійного президента пар Нельсона Манделли виставила його речі на аукціон серед лотів, окуляри і сорочки, які він одягав на зустрічі зі світовими лідерами. Також з молотка підуть подарунки від Барака Обами і листи, які Манделла писав, коли сидів у тюрмі з 64 по 82 рік. Аукціон відбудеться 11 грудня. Усі отримані гроші сім'я Манделли планує витратити на будівництво меморіального саду. Кімната плачу запрацювала в іспанському Мадриді. Пустити сльозу без осуду оточення тут може кожен. Який вигляд вона має та найголовніше, як працює, дізнавалася Марина Біленька. Зайдіть і плачте. Така табличка розташована на вході до кімнати, де можна не стримувати емоцій. Створити кімнату плачу – чудова ідея. В Іспанії люди, яким не цікаві проблеми інших, часто кажуть: «Іди передай у кімнату для плачу, віднеси свої почуття в куток і не говори про це». Саме цей стереотип ми хочемо викоренити. У кутку кімнати є телефони з іменами людей, яким можна подзвонити і розповісти про свої проблеми, зокрема контакт психолога. Творці проєкту – засновники мобільного застосунку, який дозволяє поговорити з кваліфікованим психологом за допомогою відеодзвінка. Перший сеанс безкоштовний. Ми – цифрова платформа онлайн-психології, яка допомагає людям знайти підтримку у фахівця. Співпрацюємо з сотнею спеціалістів і точно знаємо, кого саме вам порекомендувати. Чи то проблема у тривозі, депресії чи самооцінці. У кімнаті з неоновим освітленням скрізь послання. Бути не окей, теж окей. 60% іспанців ніколи не думали звернутися до психолога. Я теж відчуваю тривогу. А в окремому кутку є перелік причин, з яких може псуватися настрій. Моя кішка, моя пара, мій найкращий друг, мої батьки, незнайомець із автобуса. Я в захваті від цього проєкту, бо кожен із нас іноді почувається погано і намагається це приховати. А такі ініціативи допомагають почати говорити про подібні проблеми. Понад 3,5 тисячі іспанців щороку накладають на себе руки. Це друга найпоширеніша причина смерті серед жителів країни. Кожен 14-й громадянин відчуває постійну тривогу, а кожен 10-й підліток має той чи інший діагноз психічного розладу. Марина Біленька, новини телеканал «Інтер». У Греції запалили олімпійський вогонь зимових ігор, які відбудуться наступного року в Пекіні. Церемонію на тлі коронавірусних обмежень провели без глядачів. Та на захід прорвалися протестувальники. Хотіли привернути увагу світу до політики Китаю щодо утисків корінних народів – уйгурів і тибетців. У стародавній Олімпії на батьківщині олімпійських ігор збираються так звані жриці, високопоставлені грецькі і китайські чиновники та представники комітету змагань. На вівторі давньогрецького храму Гери за допомогою параболічного дзеркала від сонячних променів запалюють олімпійський вогонь. Під час урочистостей лунають жіночі крики. Дві дівчини і один чоловік прорвалися через охорону. Тримають прапор Тибету і плакат із написом «Ні геноцидним іграм». Протестувальників побачили всі присутні, та їм не вдалося перервати церемонію. Втрутилася поліція. Наша акція про свободу слова та внутрішнє пересування. Це речі, які ми поважаємо як міжнародна спільнота. А геноцид – це червона лінія. Ми всі повинні вимагати від МОК скасувати зимові ігри в Пекіні, доки комітет не проведе додаткового розслідування.
Уперше китайська столиця приймала ігри влітку 2008-го. Міжнародний олімпійський комітет протестують критиці через те, що вже вдруге визнав Пекін містом проведення змагань, хоча китайська влада продовжує порушувати права людини. Кожен має право на власні ідеї, позицію та принципи, тож ми ніяк не можемо прокоментувати ці протести. Традиційну естафету олімпійського вогню по Греції скасували на тлі пандемії, тож саме до Акрополя має доправити вогонь. Тут він пробуде до ранку, а на окремій церемонії у вівторок символ Олімпіади передадуть китайській делегації. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.